Бойові вітання всім глядачам телеканалу «Місто». Дякуємо, що дивитеся наш канал. В ефірі програма «Тиждень» з оглядом найважливіших подій останніх днів. 14 жовтня 2014 року увійде в історію України як день провокацій та заворушень. Нагадаємо, 7 жовтня Верховна Рада прийняла низку антикорупційних заходів. Депутати підтримали створення Національного антикорупційного бюро і відповідної Національної комісії. Проголосували за антикорупційну стратегію. Відповідні закони прийняли в першому читанні, але проголосувати за них нардепи домовилися 14 жовтня. Провокатори спробували зірвати засідання. Під стіни Верховної Ради прийшло кілька сотень людей в балаклавах і масках. Та з прапорами свободи і правого сектору вони кидали в будівлю коктейлі Молотова. Лише злагоджені дії правоохоронців дозволили уникнути масового кровопролиття. Більше про це у наступному сюжеті. Запланований свободою на 14 жовтня мирний протест завершився кровопролиттям. Сутички відбулися після того, як представники Всеукраїнського об'єднання «Свобода» вимагали під Верховною Радою прийняття законів про визнання організації українських націоналістів і Української повстанської армії учасниками Другої світової війни. 14 числа був біля Верховної Ради. Там із рогаток стріляли, зразу кидали просто димові шашки, кидали ті самі взривпакети. От. І в мене навіть що трошки записи є свої, можу вам показати. Під Верховною Радою провокатори палицями і ланцюгами били міліцію. У цей час народні депутати безуспішно намагалися ухвалити закон щодо визнання УПА воюючою стороною у Другій світовій війні, повідомляє інтернет-видання «Українська правда». Величезна кількість відеороликів, викладених в мережу інтернет, підтвердження цих кривавих подій. Тут було дуже принципово, щоб саме 14 жовтня, на День Пресвятої Покрови, таки ми отримали це позитивне голосування. І коли я підняв поіменне голосування, мені аж серце йокнуло. 220 голосів, так натягували. Мені дуже прикро, не дотиснули. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» відкидає будь-яку причетність до організацій заворушень, внаслідок яких постраждало щонайменше 20 людей. У своєму блозі міністр внутрішніх справ Арсен Аваков опублікував: кількість затриманих під Верховною Радою – 47 осіб, 12 з них заарештовані. Відносно 17 складені адмінпротоколи про порушення, 14 відпустили у зв'язку з відсутністю доказів. От красавчик в зеленій майці, обратіть увагу. Захарчук Віктор Олександрович, уроженець Новгород-Волинського, 96-го року народження, красивий молодий чоловік, в вишиванці. Отець його, наверное, теж замечательный чоловік, Захарчук Олександр Вікторович, кандидат в народні депутати по мажоритарному виборчому округу 65 від партії «Свобода». А син, который называет себя патриотом, приходит под Верховную Раду цепью просто для того, чтобы куражиться под флагами свободы, которая, впрочем, заявляет, что не причастна ко всем этим акциям. А каждому из вас суждено судить об этом, кто причастен, кто не причастен, а органам следствия и суду установить факты. Внаслідок сутичок під Верховною Радою травмовано 17 правоохоронців. Двоє з них досі знаходяться у важкому стані. Пробита голова бійця, розірвана вибуховим пакетом нога. Президент України Петро Порошенко назвав провокації під Верховною Радою невдалою спробою відкрити другий фронт в Україні. Я як президент України, як Верховний Головнокомандувач, відкрити другий фронт всередині країни не дам. Ні провокаторам, ні дезертирам, ні платним агентам іншої держави. Хто б не виступив організатором заворушень, народ їх не підтримав. Про це, зокрема, свідчать численні публікації на сторінках відомих інтернет-видань та особистих веб-сайтах. Кому це потрібно? Тим політичним силам, які можуть підтримувати себе лише в хаосі, які в негативі бійок шукають для себе передвиборчий піар, написав у своєму блозі Арсен Аваков. Що стосується війни, то перша реакція, коли бачиш здорових хлопців, які марширують Хрещатиком, чому вони не на фронті? Кращою демонстрацією було б відправлення на Схід на підтримку тих, хто ризикує життям і проливає кров. Йдеться у матеріалі Андрія Рушковського, опублікованого на сайті «Обозріватель».
Якщо ми не навчимося розрізняти справжній громадський протест від насильницької псевдомахновщини, всі наші акції, навіть найбільш праведні, стануть полігоном для сюжетів російських новин, звертається до громадськості журналіст Мустафа Найєм. Це вже не перші хуліганські витівки свободи, коли її активісти використовують методи прямого фізичного впливу на групи людей чи окремих персон, які їм чимось не подобаються. В такому випадку вони називають своїх опонентів ворогами України, що ніби автоматично дає право на використання фізичної сили задля захисту своїх ідеалів. Провокацію надії рядових членів партії слід шукати у поведінці їхніх лідерів, пише оглядач інформаційного порталу «Слово і діло» Олександр Радчук. Люди стомилися від провокацій і сприймають їх як спробу відволікти народ від головного. Вони прагнуть одного – миру і економічної стабільності, в той час, як деякі політики закликають до мобілізації. Зараз сталася така ситуація, що нібито війна десь там відбувається в якихось регіонах Донецької і Луганської області, а вся Україна живе своїм життям. Мирним життям, ну про війну тільки час від часу згадують, коли волонтери там збирають чи хто когось там мобілізують. Оце є дуже неправильно, бо якщо це війна за свою територію, війна з поконвічним ворогом, з окупантом, то вся нація має тим жити. От тут є дуже важливий момент. Тому які можуть бути прогнози? Все робити для того, щоб якнайшвидше досягнути миру. Але ще раз наголошу, миру шляхом перемоги в війні. Питання на зразок надання ветеранам ОУН та УПА статусу учасників бойових дій чи знесення пам'ятників Леніну, говорять полтавці, зараз не на часі. Ми знову бачимо бійки під Верховною Радою і бачимо гарну картинку для російського телебачення. Чи у нас немає іншої проблеми, ніж зараз визнавати статус учасників УПА як учасників бойових дій за незалежність України? Я думаю, що у нас дуже багато проблем. І краще депутати б на останній своїй сесії прийняли закон про соціальну підтримку родин військовослужбовців, яких зараз знаходяться в зоні АТО. Треба прикращувати це кровопролиття і треба поважати владу, яка існує. Це розхитує стабільність країни. Якщо її так немає, то я не думаю, що це на користь всім українцям. Мені кажеться, що може даже і свобода. Через те, що через УПА і ООН же ж вони ото, що не прийняли цей закон. І не прийняли цей закон, і якраз так почалося після того, як не прийняли закон. Хтось, видно, ж організовує ці. Самі молоді не прийдуть. Але по порядку, розібратися з самим головним, пережити зиму соціальними виплатами, їда, тепло, з газом, щоб вже як-то вони розібрались. Ну і так далі. А потім вже піднімати всякі вопроси, які, в принципі, єсть не просять. Небезпека в тому, що організатори провокацій не контролюють ситуацію, як наслідок страждає народ. Відбувається розкол суспільства. По реакції президента Петра Порошенка ми сьогодні можемо бачити, що він шкодує про те, що мав певні коаліційні домовленості із свободівцями. І можемо дійти висновку, що блок Петра Порошенка на сьогоднішній день не буде так сильно підтримувати мажоритарників-свободівців по всій Україні. Загалом це стосується Західної України. У Полтаві такий мажоритарник один – Юрій Бублик. Ми маємо тут по Полтаві, по району Юрка Бублика, нині діючого народного депутата. Анонсований на 14 жовтня марш, присвячений ОУН-УПА, у Полтаві цього року не відбувся. А от у 2013-му під час його проведення з натовпу були випущені піротехнічні засоби. Палилися фаєри, лунали гасла на зразок «Гей жидяру на ножі», «Слава нації, смерть ворогам», «ОУН, УПА, державне визнання» та «Пам'ятай чужинець, тут господар українець». Хто причетний до організації заворушень у Києві, встановлять працівники відповідних структур. Нині ж головне завдання – не допустити будь-яких провокацій. Президент Петро Порошенко запевняє, що не дасть відкрити другий фронт в країні, яка і так ослаблена військовими діями на Сході. Полтавщину наприкінці тижня відвідав прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. У Полтаві він розповів про яйця для мавританців. Замість росіян цей продукт тепер на Захід Африки доставляють українці. Прем'єр, перебуваючи з робочим візитом у нашій області, відвідав завод молокопродуктів, елеватор, поспілкувався із аграріями. Переконував, Україна нині не просто орієнтується на Європу, а й значно збільшила експорт продуктів на Захід.
Сільське господарство – єдиний позитивний показник України, говорять в уряді цифрами статистики. 16% темпи росту. При цьому середня врожайність зросла на 14%. Тільки від експорту зерна ми очікуємо до кінця поточного року 2 мільярда доларів США. На практиці виявляється, для того самого експорту в Україні не дають транспорту. Цей елеватор у Решетилівському районі – одна з сімох філій підприємства Полтавської області. Експортують цьогоріч на 20% більше зерна, але восени почалися транспортні проблеми. При цьому ми часто останавливаємося, вплоть до 2-3 днів ми не можемо приймати зерно від сільхозтоваропроизводителів. Із 40 маршрутів, які ми заявляли «Укрзалізниці», нам поки по всій «Укрзалізниці», по всьому не було, але нам поки предоставили в районі 4 маршрутів. Що таке маршрут? Це маршрут состоїть із 54 вагонів. 54 вагони – лише один елеватор за добу завантажує на експорт. Через 24 години – зерно на місці призначення. За дві доби простою не доставляють 5 тисяч тонн зерна. Товаровиробники не отримують гроші, а країна – валюту, говорять на елеваторі. Елеватор способен приймати до 3-3,5 тисяч тонн в сутки. Це по сирому зерну, тобто сушити ми можемо 3-3,5 тисячі тонн. Приймати ми можемо где-то в районі 4-4,5 тисячі, очищати ми можемо 2 тисячі тонн. Зараз у виробників сировину приймають у тимчасові сховища, не розраховані на тривале зберігання. Як відбувається увесь процес проходження зерна чи кукурудзи на елеваторі від заїзду машини до вивантаження готового продукту на експорт, у п'ятницю показували прем'єр-міністру України. До 10 минут определяється качество зерна, тобто 5-7 минут. Доки Арсеній Яценюк оглядає виробництво, працівники шикуються для пам'ятного фото. Добрий день. Добрий день. Я вже записався до вас по бракові. Прем'єр жартує і питає про життя. Ну, їсти у вас тут не дають. Чи дають? Маєте купу хліба, що не печати? Ви де живете? Тут живете? На свою колбасу. Маєте свою колбасу, маєте свій хліб. Господарку маєте якусь чи ні? Господарство? Так, ну, чуть-чуть є. Трошки, що маєте? Да. Курячок, гусачок. Свині, крови? Журналістам Яценюк доповідає, щойно дав термінове доручення збільшити вагонний парк. І ділиться враженнями від відвідин молочного підприємства у Лубнах, порівнюючи його з Європою. Якщо в нас наш йогурт коштує 8 гривень, а там йогурт такої самої якості коштує 8 євро. От. І тому нам потрібно йти на європейський ринок. Свій візит прем'єр-міністр продовжив у Полтаві, де спілкувався з аграріями. Людей урядовець запевняє, на 32% Україна збільшила експорт сільгосппродукції. Наприклад, замість росіян ми ввозимо яйця мавританцям до Африки. А наші цукерки, від яких на 77% відмовився сусід, більше стали купувати в Європі. У Полтаві почали продавати продукти з виправних колоній. М'ясо, ковбасу, молоко, олію, овочі, мед. А ще сувеніри та вишиті сорочки з вівторка пропонують купувати і полтавцям. Працівники пенітенціарної служби розповідають, що така практика діє по всій Україні. І крім звичних магазинів, які працюють на базі виправних закладів, досить часто їх відкривають у районних та обласних центрах. У Полтаві він єдиний. За радянських часів Полтава була піонером у відкритті магазинів з продукцією тоді ще виправних колоній. Виготовлене засудженими продавали по вулиці Панянки. Кілька років тому його знесли. Натомість у новозведеній багатоповерхівці пенітенціаріям виділили місце для нового магазину. У нас в Полтавській області дві сільгоспколонії, десь загальна кількість землі орної більше 5 тисяч. Є і свині, і кури, і велика рогата худоба, і молоко. І так і нутрії вирощуємо, і овець вирощуємо. Свиня у нас таке ж вирощується, як і вдома, у хазяїна десь рік, щоб виростити свиню, десь 110-120, ну 8-12 місяців. Не так, як за 4 місяці вирощують свиню і продають, і ми думаємо, що то гарне м'ясо. З установ виконання покарань у Полтаві продаватимуть молочко, м'ясо, олію, крупи, борошно, мед. Це ж на базі 9-ї колонії, це сільгосп-колонія. Ми їм передали в оренду цей магазин,
на баланс, не в оренду, на баланс. І вони відремонтували за рахунок виробництва, вони ж заробляють гроші, відремонтували, і на виробництві воно і рахується, і буде продавати свою продукцію. Крім того, інші колонії будуть йому за оренду цього приміщення платити, у нас 9 підрозділів, і свою продукцію теж будуть виставляти. Наприклад, з Машівської виправної колонії постачатимуть ковбаси. На тамтешньому підприємстві є власний цех. Він був ще з 90-х років, тоді трошечки переломні роки там стояв, а тепер ми в минулому році знову його відновили, обладнання поставили більш сучасне, і з минулого року ковбасний цех працює. У магазині є і промислові товари. Хоча керівники управління Державної пенітенціарної служби області не очікують, що це принесе великий прибуток. Очільник Машівської виправної колонії, на балансі якої і перебуває магазин, говорить, що кошти повертатимуться на їх підприємство, що працює як маленький колгосп. Туди всі кошти будуть витрачатися. Це все. Це насіння, це пальне, це техніка, це заробітна плата. Ну, все. Ми на самофінансуванні. Ліміт наповнення виправного закладу номер 9 – до 200 осіб. У середу сотня полтавців відправилася на схід змінити своїх земляків. Проводжали бійців АТО, військових батальйону Полтава та особовий склад правоохоронців від управління внутрішніх справ області. Хто, крім родичів, уже традиційно виряджає бійців у Полтаві і яка допомога збирає найбільше посмішок військових – дивіться далі. Яна разом з мамою проводжає на схід України батька. Місяць вже був, була ротація, і зараз опять. Ну, папа – командир. Донька відпускає батька вдруге більш спокійно. На війні немає сірого кольору, згадує Яна вислів, є або чорний, або білий. Там багато хорошого відбувається. Очень. Мы сломалась машина у папы, и мы должны были им такую деталь купить, которая достаточно дорого стоит. И мы очень переживали, одну взяли, она не подошла, ее вернули обратно. И папа звонит на следующий день, говорит, можете не высылать, нам все местные принесли. Да, машину сделали. А мама навпаки говорить, що повторно прощатися важче, але необхідно. Он приехал и говорит, что хорошо, что мы там. Ну, в том плане, что людям легче, местному населению легче, очень много помогали, и медики наши, они практически все, что собирали, все, что мы туда давали, они практически все отдали нам, ну, они лечили местных. Собралась одна-две машины, что-то грузят, уезжают, местные уже бегут, вы что уезжаете, вы что нас не оставляете нас. Хоча, звісно, є й такі люди, які до всіх ставляться однаково байдуже. Якби тільки вижити, розповідає дружина військового. Беруть із собою бійці найнеобхідніше, а серед такого нині – буржуйки. Блокпост – це таке місце, де, на жаль, нема батареї і нічого іншого. Кожного разу, коли з Полтави виїжджають бійці, підприємці відправляють з ними допомогу. Ми привезли продукти питання, це консерви, вода, тушенка, рыбные консервы, картошка, лук, морковка, помидоры. И кроме всего нас попросили привезти перчатки. Привезли перчатки на 320 человек, чтобы не мерзли люди. Сегодня мы передаем на 60 тысяч допомоги. Але с найбільшим задоволенням бійці приймають малюнки і листи від школярів. Він той самий батько, якого сьогодні в АТО проводжає вся родина. Найбільше у зоні проведення воєнних дій бійця з позивним «Орест» вражають розбиті будинки і люди, які змушені тікати. Свою ж службу він називає просто роботою. Це наша робота, ми вибрали цей путь і працюємо. Складності нема. Які можуть бути складності? Є орієнтировки, є мешканці, які співпрацюють, є розвідка. Ну, якщо є бажання, то знаходиш таких людей. А якщо нема бажання, то ніхто не знайде їх. Якщо всі ми будемо виконувати свою роботу належним чином, то, повірте, все буде гаразд. Загалом на ротацію з Полтави відправилося близько 100 бійців батальйону «Полтава» та особового складу правоохоронців. Збереження тепла в оселі хоча б на рівні плюс 18 градусів нинішнього опалювального сезону залишається справою рук самих мешканців. Як зберегти тепло в квартирі та підвищити температуру у вітальні чи спальні на 3-5 градусів без електрообігрівачів – дивіться у наступному сюжеті.
За даними синоптиків, сьогоднішнього дня в Україну йде похолодання. Проте опалювальний сезон розпочнеться з 1 листопада, повідомляють у прес-службі Міністерства регіонального розвитку, будівництва і житлово-комунального господарства. Однак при різкому зниженні температури він стартує раніше. Якщо температура зовнішнього повітря на протязі трьох діб нижче 8 і нижче градусів, то органи місцевого самоврядування приймають рішення щодо початку опалювального сезону. Але разом з тим є постанова Кабінету міністрів, і розпочаток, де яка прописує, що початок опалювального сезону повинен бути за погодженням з двома міністерствами – Мінрегіоном і Мінтопенерго. Проте, зазначають фахівці комунального підприємства «Полтаватеплоенерго», існує цілий ряд простих порад, що дозволять зберегти тепло в оселі і разом з тим на декілька градусів підвищити температуру в квартирі, як зараз, так і протягом опалювального періоду. В першу чергу це стосується приладів опалення, які необхідно розгородити від сторонніх предметів, меблів, довгих штор, оздоблюваних та декоративних матеріалів. Це покращить якість послуг десь до 10%. Найслабша ланка міських квартир – вікна. Через старі дерев'яні вікна з оселі може втрачатися до 25% тепла. Щоб зберегти необхідну температуру, фахівці радять утеплити на совість дерев'яні вікна або ж, за наявності вільних фінансів, встановити сучасні склопакети. Але і тут потрібно бути обізнаним. Некоторые заблуждаются в том, что если поставить три стекла, это уже будет тепло. Три стекла – это дополнительная шумоизоляция. Для того, чтобы был действительно стеклопакет сохранял тепло и не выпускал его на улицу, нужно применять как минимум одно из стекол энергосберегающее. Через стіни, так як і через вікна, зазначають фахівці, втрачається до 30% тепла. Тому все більше людей утеплюють зовнішні стіни будинків. Підсилить цей ефект щільно закриті двері під'їзду. Адже на температуру у квартирі прямо впливає мікроклімат на сходовій клітці, розповідають у «Полтаватеплоенерго». Утеплення в цілому, крім квартири, місць загального користування, призведе до заощадження до 10% теплової енергії в цілому по житловому будинку. Тобто закриття тих самих вхідних дверей, вікон в під'їздах. Ще один спосіб зберегти температуру – встановити між стіною і батареєю, вкритий фольгою, тепловідбивний екран. Він застосовується, щоб підвищити ефективність роботи опалювальних приладів, таких як радіатори. Це відбувається за рахунок більш раціонального перерозподілу теплової енергії. Та її частина, яка раніше йшла на обігрів стіни, буде використовуватися для обігріву приміщення. Знання за плечима не носити, зате процес здобуття знань впливає і на плечі, і на спину в першу чергу. Один шкільний рюкзак чого вартий? Медики констатують, деформація хребта найчастіше виникає вже у ранньому шкільному віці. У Полтаві тільки одна школа, де над цим всерйоз задумались. Їздила туди наша знімальна група. Катруся маленька на зріст, хоча навчається у 4 класі. Дівчинка дозволила зважити рюкзак, якого щодня тягне до школи. 8800. У ньому немає перекусів, змінного взуття та спортивної форми, інакше б він на всі 10 затягнув. Це пенал. Книжка-читанка. Соловушка, російський зошит. Щоденник, математика, українська мова, трудове навчання, папка для зошитів, так? Так, папка для зошитів і там кольоровий папір. І також два зошита. Лікарі кажуть, у Катрусиному віці рюкзак має бути легшим. Це до 2 кілограм початкова школа, до 5 кілограм – це 5, 6, 7 класи. І максимально до 8 дівчаток 10 кілограм – це старші класи. Перші серйозні проблеми зі спиною найчастіше починаються у школі. За статистикою, до 1 класу йде 60% здорових дітей. Випускаються із 11-го 90% хворих. Дитині приходиться сидіти за партою.
І таке тривале сидіння, воно визиває порушення навантаження насамперед на хребет, навантаження на м'язи спини, і воно досить часто приводить до порушення вісті хребта. Сколіози, кифози – це не все, що доводиться лікувати Віктору Бойку внаслідок науки. Лікар каже, проблему повинні вирішувати комплексно батьки з педагогами. У Полтаві наразі тільки одна школа, де це вдається – 24-та. Тутешні діти теж носять важкі рюкзаки, проте навчаючись, вони тренують і спину, і очі. Офтальмологічний тренажер є у кожному класі. Перша вправа на ньому – на очі. Потім голова, тулуб, тобто рухається вся рухова система. Кожний урок, можливо, навіть і не раз за урок. Лікарі мені встановили діагноз зміщення спинних хребтів. І саме офтальмологічний тренажер допомагає мені на кожному уроці виконувати вправи для моєї спини. А ще тут є отакі рухливі хрести, щоб прочитати, що на ньому, треба постаратися. Коли, наприклад, нам потрібно щось дізнатися, то ми отак поворачуємося, і це допомагає розвинути спину. А тут урок літературного читання. Казку про старого гнома діти читали під аромат лимонної олії. Це для профілактики ОРЗ. Втомившись, полягали на килимок сонечком, відпочивати під звуки дельфінів. Закриваємо очі і уявляємо. Навчання в Русі – ноу-хау середньої школи номер 24, що в селищі Яківці. Його запровадили з 2011-го. Навчалися, каже директор, у російського ученого, медика і педагога Володимира Базарного. У нього ж перейняли досвід використання парт-конторок. Це такі, за якими можна вчитися стоячи. Це навчання в Русі. 40 хвилин дитина не сидить. Як це зазвичай діти сидять на уроці, дитина рухається, дитина навчається в русі, дитина робить зарядку для очей, діти стоять за партами-конторками, тобто не сидять вони, а кожні 10 хвилин вони міняють свою позу. У 24-й школі виділили додаткову ставку медсестри зі здоров'я зберігаючих технологій. На кожну дитину в неї заведена картка, де фіксують результати. Із 365 продіагностованих дітей у 142 відмічалось покращення гостроти зору, що складає близько 30%. Радіють тут і тоді, коли показники не змінюються. Мовляв, у школі здоров'я не зіпсувати – уже досягнення. У четвер, 16 жовтня, у світі з професійним святом вітали всіх анестезіологів. Історія цього фаху розпочалася 16 жовтня 1846-го. Саме тоді американський зубний лікар Томас Мортон провів операцію під ефірним наркозом. Це був перший випадок успішного застосування анестезії. В день свята наші кореспонденти завітали до анестезіолога з багаторічним стажем, завідувача анестезіологічним відділенням обласної дитячої клінічної лікарні Олександра Варяниці. Тут щодня, 24 години на добу, 365 днів на рік іде боротьба за життя. Анестезіологічне відділення обласної дитячої клінічної лікарні щороку приймає 2,5 сотні маленьких пацієнтів від народження до 15 років. Завідуючи відділенням Олександр Варяниця працює анестезіологом 32 роки, 23 з них – з дітьми. Специфіка завжди є. Специфіка нашої роботи завжди та, що після нас тільки, скажімо так, патанатомія. Там, де ми не справимося, вже є робота для інших спеціалістів. В анестезіологічному відділенні виходжують малюки, вага яких менше 1 кілограма. Їхнє життя повністю залежить від професійності лікарів. Дітки знаходяться в спеціальних інкубаторах на апаратному диханні. В автоматичному режимі бажаного, щоб ми мали можливість галинку лялечку бачити. Коли результати лікування перевищують очікування, радіє увесь колектив. Тільки-тільки відключили. Як воно буде справлятися чи не буде справлятися, ще треба певний час. В анестезіологів один рік роботи рахується за два. Зважаючи на те, що Олександр Варяниця працює за цим фахом з 1982 року, стаж у нього величезний. Власний досвід він передає новій зміні лікарів. Тамара Гома – одна з них. Маленька дитина на самому, вона дуже сама хоче жити. І в неї дуже багато цих сил, дуже багато, як би так сказати, здібності до життя. Просто нам трошки треба допомогти. Працівники анестезіологічного відділення дитячої обласної лікарні зізнаються, їм пощастило з керівником. Хоча і робота складна, але й віддача колосальна. На кону – людське життя.
У Полтаві цього тижня лунали світові хіти у виконанні симфонічного оркестру. Їх виконав збірний колектив музикантів з усієї України. Зі сцени Палацу Дозвілля «Листопад» прозвучали всесвітньо відомі композиції, щоправда, у новій інтерпретації. Стінг, Мадонна, Лед Зепелін, Джо Кокер, Нірвана, Металіка, ACDC, Океан Ельзи, легендарні Депеш Мод. Симфо-шоу «Світові хіти» – унікальний проект. Усі музичні композиції виконують професійні музиканти із різних міст України. І продюсери, і дирижер дають вам можливість проявити свою, свою індивідуальність в оркестрі. І в музикальному, і в якомусь сценічному, артистичному плані. Дирижер і аранжувальник шоу Юрій Яковенко зробив все можливе, щоб українці почули всесвітньо відомі композиції в новій інтерпретації, говорить режисер і продюсер Юрій Рибалко. Все композиции, которые у нас в программе, они все известны, они все добились вершин в свое время, они везде звучали, и все знают, и до сих пор звучат они на всех радиостанциях. Но в том варианте, в котором они прозвучат у нас на концерте, на нашем шоу, они нигде не использовались, нигде не звучали. Это уникальный материал. Стінг, Мадонна, Лед Зепелін, Джо Кокер, Нірвана, Металіка, ACDC, Океан Ельзи, легендарні Депеш Мод – далеко не повний перелік відомих музикантів, хіти яких виконав симфонічний оркестр. Підкріплювались спецефектами на сцені. Недаремно організатори назвали музичну програму «Симфо-шоу». Полтавці стали одними із перших, хто побував на симфо-шоу, яке планують презентувати у багатьох регіонах України. Радувало наличие таких груп, як Металіка, хоча спеціальна часть в виде групи Депеш Мод не могла не порадувати любителя більш тяжкої музики. Перший раз, але дуже-дуже круто. Вони такі молодці. Конечно, да. Білети абсолютно оправдані. Ціни на білети абсолютно оправдані. Ми в повному восторгі. Не перевершено, дуже гарно. Ми очікували, що буде вражаючи. Так, але що буде так. Це була остання новина нашого підсумкового випуску. Ми бажаємо вам традиційно гарного настрою та безхмарного початку робочих буднів. Залишайтеся із телеканалом «Місто».